Карантин скоригував великодні традиції. Зазвичай на другий тиждень після Пасхи люди прибирають на могилах родичів. Але цьогоріч через пандемію коронавірусу на цвинтар зась. Однак на Краснопільському цвинтарі повідомлень про закриття немає. Шлагбаум відкритий і час від часу в'їжджають автомобілі. А от на Запорізькому кладовищі ситуація інакша. Ворота зачинені, на них оголошення про заборону відвідування. Але городян це не зупиняє. Кладбище закрите. Доступ до кладовищ обмежений до кінця карантину. Таке рішення прийняла обласна комісія техногенно-екологічної безпеки. Виняток – поховання, але і вони мають відбуватися за умови дотримання всіх карантинних правил. На ритуальних обрядах не більш ніж 10 осіб. Дистанція між ними – 1,5 метри. Аби уникнути скупчення людей на цвинтарях, органи місцевого самоврядування – мають забезпечити закриття всіх кладовищ для відвідування. Священники наголошують, для померлих душ головне молитва. Тож не обов'язково ходити на цвинтар. Пом'янути близьких можна і вдома. Наше завдання – це карантин. І ми маємо таку ситуацію. Вихід з цього є церкві онлайн відправи. Жертву, хтось хоче щось собі зробити, якусь жертву, купив якусь частину якихось продуктів, віддав комусь. Тож цьогоріч поминальні дні доведеться відтермінувати. Синод Української православної церкви переніс їх на Троїцьку батьківську поминальну суботу 6 червня. А поки залишайтесь вдома. Марія Бондар, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».